Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І як завжди у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події середи далі у випуску. Відмовив матері загиблого воїна у безкоштовному проїзді та ще й образив. У Дніпрі атовці вийшли на акцію протесту проти водія 113-го маршруту. Вакцинуватимуть вже з вихідних. Українці, які зареєструвалися на імунізацію через застосунок Дія, зможуть отримати щеплення цієї суботи чи неділі. Що глибше в землю, то більше цікавинок. В Новоолександрівській громаді на Дніпропетровщині археологи продовжують розкопувати курган, якому понад 5 тисяч років. Плаватимуть усі. У Слобожанському поряд із сучасним спорткомплексом будують басейн. Про це та інше більш детально. У Дніпрі ветерани бойових дій на Сході, а також рідні загиблих бійців вийшли на акцію протесту на кінцеву зупинку 113-го маршруту. Його водій відмовив матері загиблого захисника у безкоштовному проїзді. Та ще й перейшов на образи. Учасники мітингу кажуть, прийшли підтримати потерпілу жінку і дати зрозуміти, якщо ситуація повториться, вдадуться до радикальних методів. Не буду вести вас за даром. Бог заставляет. Едет, пойдите, сядьте в трамвай, едете. Вам только об отмене льгот за неделю сообщили, да? Значит, еще. Кричать на меня не надо, я также еду на маршрут, на службу. Ничего. Я не погулять вышел. Цей конфлікт між ветераном бойових дій та водієм і пасажирами 86-го маршруту стався на початку квітня, і така ситуація у Дніпрі не перша. Але сьогодні, як то кажуть, терпець увірвався. На зупинці 113-го маршруту ветерани бойових дій на Сході, батьки полеглих захисників, волонтери. Кажуть, зібралися, аби підтримати матір загиблого атовця. Водій 113-го маршруту відмовився вести жінку за пільгою, навіть за наявності посвідчення. Сьогодні покидьки починають знущатися не над тільки ветеранами, над їхньою світлою пам'яттю, над матерями. Повірте мені, оце так воно просто не пройде. Сьогодні ми не байдужі. Ми не байдужі були в 2014 році, ми не байдужі сьогодні і не байдужі до тих пір, поки б'ється серце. Тому що це моя країна, і мені за неї болить. Галина Кузьменко якраз їхала на Краснопільське кладовище. Там організували традиційну панихиду за загиблими на Донбасі військовими, серед яких і її син. Справа, каже, не в грошах, які все ж сплатила за проїзд, а в образах, які почула від кермувальника маршрутки. Маршрутка почала кричати, ми їдемо близько на роботу. Вона не дає. Тайна, і слово по слову, я ще раз говорю, я вам пояснюю. Я їду, пом'янути. Він не називає, сказав біля 7-8. А він звертається в маршрутку, ще й зорегінальничать захотів. І якщо говорить, через 3 дні... Їде вона на встречу спокійника. Представники перевізника, який обслуговує 113-й маршрут, кажуть, водії мають внутрішню інструкцію. За нею право на безкоштовний проїзд мають ветерани бойових дій та рідні загиблих. Прошу вибачення вас, пробачте, будь ласка, за дії водія. Мова більше не про внутрішні інструкції, тут мова більше про внутрішній світ людини, про внутрішні переконання. Водія звільнено за даний інцидент, він нічого не усвідомив, нічого не зрозумів. Позиція керівництва підприємства з цього приводу, вона незмінна, починаючи з 2014 року. За така поведінка вона неприпустима. Є люди, які виконують свої обов'язки дуже гарно, є ті, які працюють нормально, є ті, які працюють неприпустимо. Тобто наша одна з задач – це відловити всіх людей, які порушують інструкції, які по-хамськи поводяться, та звільняти їх, замінюючи нормальними людьми. Перевізники пообіцяли на своїх маршрутах вивісити списки тих, хто має пільгове право на проїзд. Мітингувальники дали їм на корективи 3 дні. В іншому випадку перекриють центральний проспект Дніпра – Яворницького. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Зливали інформацію про роботу правоохоронців. У Дніпрі кілька адвокатів та посадовець одного з райсудів незаконно нишпорили у закритому реєстрі судових рішень. Інформацію, зокрема, про заплановані обшуки передавали лідерам злочинного угруповання. В СБУ Дніпропетровської області кажуть, завдяки цьому зловмисники знищували речові докази і переховувалися від слідства.
Під час обшуків за місцями проживання та роботи учасників схеми виявлено комп'ютерну техніку, засоби комунікації та роздруківки судових рішень, які зловмисники використовували у незаконній діяльності. Одному з організаторів протиправного механізму повідомлено про підозру. Наразі триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до схеми. Дрони та безпілотники вистежують браконьєрів на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному департаменті екології та природних ресурсів. Фахівці кажуть, літальні апарати обладнані тепловізорами. Це дозволяє патрулювати водойми з неба не лише вдень, а й вночі. Керівник відділу аеропідтримки каже, коли виявляють чорних рибалок, передають навігаційні координати поліціянтам та рибінспекторам. Ті фіксують порушення і складають протокол. Спочатку квітня затримали 274 порушника. Вони нанесли державі збитків на понад 112 тисяч гривень. 17 протоколів передали до поліції для відкриття кримінальних проваджень. Нагадаємо, нерест триває в області до 10 червня. Двічі більше випадків, ніж за попередню добу. В Україні діагностували ковід у понад 4,5 тисяч людей. Ушпиталили 1349 пацієнтів. В мантилідерах – столиця Рівненська, Полтавська, Донецька та Харківська області. Трохи зросла захворюваність і на Дніпропетровщині. В області зафіксували 211 нових інфікованих. Водночас понад 8 сотень мешканців регіону подолали хворобу. Найбільше нових випадків коронавірусу виявили у Дніпрі, Кривому Розі та Новомосковську. В групі ризику, як і завжди, пожилі люди, ті, хто має вік за 60-65 років, які страждають ожиріння, імунодефіцитом. І, на жаль, ми побачили в третю хвилю дуже багато вагітних жінок. Імунізуватимуть на вихідних. Президент України підтримав пропозицію міністра охорони здоров'я Максима Степанова щодо впровадження окремих днів, а саме суботи та неділі, для вакцинації людей, які записалися на щеплення через застосунок Дія. Нині в черзі 532 тисячі українців. Всі, хто записався вже на цих вихідних, можуть звертатись у відповідні кабінети щеплень на своїх територіях і отримувати щеплення тими вакцинами, які присутні. Нагадаю, що на сьогоднішній день в Україні присутні ті вакцини, які мають ефективність понад 70%, які пройшли і підтверджена їх безпечність. Милосердні і турботливі. У Дніпрі відзначили кращих медичних сестер. Відзнаки та грамоти отримали 30 працівниць госпітальних баз, де рятують ковідних хворих та інших лікарень області. Нагороди вручила очільниця обласного департаменту охорони здоров'я Вікторія Кулик. День медсестри на планеті святкують вже півстоліття. Відколи сестри милосердя із понад 140 країн світу об'єдналися у професійну громадську організацію. Сьогодні, в час пандемії та в час, коли країна бореться з цією страшною хворобою, ми особливо вдячні цим людям за те, що вони самовіддано працюють і віддають повністю свою душу цій професії. Люди працюють в дуже нелегких умовах, тяжкі, хворі вже потрапляють в больницю інколи, в лікарню тоді, коли час був втрачений, на жаль. Але ми всю душу вкладаємо, щоб людина виздоровіла. У їхніх руках майбутнє. Завдяки їм на світ з'являються нові життя, а жінки стають матусями. Вони допомагають при пологах, підтримують та наставляють. У ці дні своє професійне свято відзначають акушерки. З причетними до таїнства народження на Дніпропетровщині поспілкувалися і журналісти «Відкритого». Вітаємо у вас, дівчинка, вітаємо у вас, хлопчик. Цю фразу чи не щодня каже щасливим батькам Вікторія Григоренко. Вона працює акушеркою вже 12 років. За цей час допомогла народитися на світ понад 1000 малюків. Жінка й сама багатодітна матір, тому з власного досвіду знає, як важливо мати поруч людину, якій можна довірити не лише власне життя, а й життя свого малюка. Акушерка повинна в першу чергу любити свою професію, а також любити жінку. Акушерка в пологах повинна бути не тільки акушеркою, а ще й психологом і матір'ю, тому що жінка повинна довіряти людині, яка з нею проходить цей шлях. В середньому пологи тривають від 6 до 20 годин. І увесь цей час поряд з породілею – акушерка. Її підтримка для вагітної жінки дуже важлива. Не залишають вони своїх підопічних і після пологів. Навчають матусь годувати та тримати дитину. Як ви себе почуваєте? Добре.
кампанії Яна прикладає до грудей донечку Марію, крихітці лише 3 дні від народження. Для жінки це перші пологи. Вона каже, весь час відчувала підтримку. При родах акушери оказували всю необхідну допомогу, говорили, що потрібно робити, як потрібно робити. Оказували і моральну підтримку, підказували. Надзвичайно вдячна професіоналам і 23-річна Яна. Каже, не уявляє, якби народжувала свою маленьку Аделіну без допомоги. Я думаю, одразу різко складнення б повисилося, навіть не те, що в 100 разів, я думаю, в 1 000 000 разів. Якби благодаря їм все настільки було органічно, настільки легко і свободно. Акуратність, професіоналізм та відданість професії – такими якостями мають володіти акушерки, каже генеральна директорка обласного перинатального центру, бо ж в їхніх руках здоров'я та життя матері і дитини. Акушерка веде пологи, вона своїм професійним оком дивиться, як протікають пологи, сфатки правильно йдуть чи неправильно. Вона відсліжує серцебиття плоду, за всім слідкує. Вона вимірює тиск жінці, вона веде з нею спілкування, вона надає їй емоційну підтримку. Наразі в обласному перинатальному центрі працюють понад 50 акушерок. Щороку вони допомагають з'явитися на світ десь 4 000 малюків. Загалом на Дніпропетровщині торік народилося 21 тисяча немовлят. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Обережно, павуки. На дворі потеплішало і звідусіль полізли павуки. Біологи кажуть, через глобальне потепління змінюється і ареал їхнього проживання. Тому на Дніпропетровщині все частіше бачать нових восьминогих. Нині в області 5 отруйних видів павуків. Найнебезпечніший – каракурт. Його укус може серйозно зашкодити здоров'ю і навіть спричинити смерть людини. Особливо його слід остерігатися людям із хронічними захворюваннями. Перші симптоми недуги – судома, інтоксикація і сильний біль у місці укуса. Експерти радять у жодному разі не брати павуків до рук, а на прогулянку краще одягати штани. Якщо ж павук все ж таки вкусив, негайно викликайте швидку. Перше, буквально 3 минути після укуса можна нейтралізувати значительну частину яду ожогом. Тобто ми до місця укуса представляємо условно 3 спички головками і четверте поджигаємо ці 3 спички. Що потрібно робити далі? Обездвижити людину, якого укусили, як можна, щоб він менше двигався. І тим більше імобілізувати кінчість, в якій кусає. Важливо не накладати жгут, тому що якщо наложити жгут, це може привести до некротичних процесів. Нам потрібно, щоб все-таки кров циркулювала у нас в організмі. Поки в одній частині навчаються, в іншій триває реконструкція. Підрядники кажуть, капремонт Маріїнської гімназії Дніпра практично на фініші. Навчальному закладу більш ніж 1,5 століття. Але таке грандіозне перетворення вперше. Нині основна зона робіт – дворівневий харчоблок. Він майже готовий. Зараз у підвалі облаштовують комори для зберігання продуктів. Зверху – їдальню та зону приготування. Між ярусами буде підйомна платформа. Полностью проведена капитальная реконструкция всего здания, поменены все сети в округе и все вводы в школу. То есть уже у школы не будет проблем там, с текущими трубами или канализацией, либо водой. Мы демонтировали все, остались только стены и историческая часть фасада, и полностью все собрано новое в школе. Після завершення капітального ремонту в школі буде сучасний освітній простір. Це і яскраві кабінети, зручні зони відпочинку, сучасний харчоблок. Наразі завершуються внутрішні роботи, а також доводиться до ладу подвір'я. Роздільне написання, спів замість апострофа або дефіса, етер замість ефіра, проєкт та членкиня – все це залишається. Апеляційний суд Києва відмінив рішення окружного адмінсуду про скасування нового українського правопису. Апеляцію Кабміну по цій справі повністю задовольнили. Про це у Телеграм повідомила заступниця міністра юстиції Валерія Коломієць. Тож учні, студенти і абітурієнти надалі вчитимуться та готуватимуться до іспитів за новим правописом 2019 року. Його норми залишаються чинними. У свою чергу адвокати позивачів, які оскаржували нові правила, вже повідомили, що подадуть касацію.
У Дніпрі з 11 травня учні 5-11 класів поставили на паузу дистанційне навчання та повернулися за шкільні парти. Як воно адаптуватися до традиційних уроків після тривалого навчання онлайн? Чи встигають за програмою і чи лунатиме цьогоріч останній дзвоник на подвір'ї дніпровських шкіл? Про це у студії відкритого поговоримо із директоркою навчально-виховного комплексу номер 148 «Планета щастя» Наталією Мітіковою. Вітаю, пані Наталія! Я вас вітаю. І для початку розкажіть, будь ласка, з яким настроєм діти повернулися за шкільні парти після тривалого навчання онлайн? Чи плануєте за допомогою психолога налаштувати учнів до традиційних уроків? Зразу кажу, безумовно, так. Діти прийшли надзвичайно щасливі. Більш того, не тільки діти. Прийшли дуже щасливі батьки через те, що вони на кінець-то зможуть жити іншим життям і не виконувати обов'язки, ну чесно кажучи, помічника вчителя, бо треба й домашній контроль. Діти раді надзвичайно щасливі бачити однолітків, однокласників, вчителів. Випускники щасливі, що вони зможуть підготуватися вживу хоч би останні тижні до зовнішнього незалежного оцінювання. Ну і найголовніше – вчителі. Ну, по-перше, чесно кажучи, втомилися, бо це дуже напружена робота, якщо її робити добросовісно. А по-друге, ми на кінець-то зможемо посміхнутися, доторкнутися, допомогти, підтримати, пожурити, може гикнути на когось. Тобто вживу спілкуватися з дітьми. Добре. Ось щодо навчальної програми, як проходитиме навчання, чи треба надолужувати згаяне, передусім учням 5-11 класів? Ну, я прошу батьків не хвилюватися через те, що ми адаптували всі школи, всі адаптували календарні плани, це ті плани, за якими працюють вчителі, відповідно до дистанційного освітнього процесу. Через те надолужувати не треба. Як так? Ми встигнемо за цей час провести всі контрольні заходи вживу, хоч деякі провели вже дистанційно. Як зарекомендувала себе дистанційна форма навчання? Можливо, карантин відкрив нові можливості для освіти? Звичайно. Ну, по-перше, це технології, які дають зовсім інші можливості. По-друге, це вміння вибудовувати, перш за все, комунікацію на відстані. А це для освіти і взагалі для будь-якого спілкування найголовніше. Комунікацію міжпрофесійну, комунікацію з замовниками освітніх послуг, тобто з батьками, комунікацію з учнями. І це дає нам перспективи на те, що можемо ці процеси вибудовувати саме таким чином, використовувати сучасні технології. Хоч живе нічим не заміниш, але це може бути як варіант. Ну і по-третє, ми навчилися аналізувати надзвичайні ситуації. І шукати вихід. Коли плануєте закінчення навчального року? У травні чи в червні? Ну, за пропозиціями, відповідно, Міністерства освіти, може бути, ну, це не документи, це розсуди, може бути продовжений навчальний рік для нас, наприклад, що недоцільно продовжувати його як такий. А можна робити, відповідно, корекційні, академічні і так далі школи. Рішення, відповідно до звернення міністерства, приймає або замовник, або сьогодні ж автономія, кожен навчальний заклад окремо. У якому форматі буде проходити останній дзвоник і як просувається підготовка до нього? У якому форматі? Ну, по-перше, для телеглядачів, які закінчували школи 10-15 років тому, а це, може, і наші батьки, то ми давним-давно не проводимо так звані лінійки от вашого дитинства, мого дитинства, вашого дитинства. Хоч обов'язково є частина така серйозна, глобальна, частина подяки. Обов'язково в нас буває, називається це планетне коло, бо ми планета щастя. Дівчатка на стільчиках, хлопці 4, 9, 11 випускники поруч і представники усіх класів. Це коротка церемонія, офіційна і солідна. Там нагороди кожному класу, що здобуть за рік, за перемоги в предметних олімпіадах, творчих конкурсах, особисто учням за спортивні досягнення, за лідерам парламентського руху, батькам якісь. І всі ці нагороди йдуть з представниками відповідно до класів. А там проходять свої дзвонички. Дякую за відповіді, пані Наталія, і що завітали на відкритий. Сьогодні у нас в студії була директорка навчально-виховного комплексу номер 148 «Планета щастя» Наталія Мітікова. Говорили про повернення учнів до звичного шкільного життя та підготовку до останнього дзвоника.
Що більше розкопок, то більше несподіванок. Під Дніпром продовжують відкривати курган епохи енеоліту. Його вік понад 5 тисяч років. Археологи працюють там вже місяць. За цей час частково розкопали кромлех, який може стати українським Стоунхенджем. Та почали відкривати поховальні ями. Які ще таємниці відкрилися дослідникам, знає Руслана Козиряцька. Стоунхендж поблизу Дніпра ще не до кінця розкопали, проте слава про нього розлетілася вже чи не по всій Україні. Щодня на археологічному майданчику бувають гості. Ось сьогодні спеціально приїхали історики із сусіднього Запоріжжя. Кажуть, такі експедиції у сучасній Україні дійсно подія. Не так часто і не такі великі кургани. Тому це такий об'єкт досить цікавий, не просто цікавий, а він багатий на знахідки, і красивий, і як ландарт-об'єкт, і як історичний об'єкт. Я не знаю, чому тут нема великої кількості людей, які спостерігають за цими розкопками. Дійсно, унікальні розкопки. А тим часом на іншій стороні кургану археологині працюють поблизу кромлиха. Частково він ще знаходиться під курганом. На прикладі зачистки однієї погребальної ями можна побачити поховальні обряди так званої ямної культури. Крейда – це була підстилка, на кінчиках пальців була вохра, тобто яка символізувала кров. Як я розумію, це початок бронзи, тобто 3 тисячоліття до нашої ери. Курган розкопали з північно-західної та південної сторін. Щоб дістатися унікальної кам'яної споруди, верхній шар землі знімав бульдозер. Потім ґрунт завтовшки у понад метр. Розкопували лопатами вже самі археологи. Кажуть, тепер починається найцікавіше. До культового поховального комплексу доби енеоліту, тобто мідно-кам'яного віку. Діаметр його 17 метрів. І саме всередині будуть знаходитись поховання тих людей, перших скотарів, перших будівничих курганів, які мешкали тоді синхронно з населенням всім відомої трипільської культури. Каміння, які стоять в основі кромлиху, пояснює Дмитро Тесленко, це нащадки тих самих половецьких баб, які мешкають в історичному музеї Яворницького. До того ж, пласти ґрунту все чіткіше дають уявлення про похоронну культуру наших предків. Тут вже виявили 11 насипних шарів кургану. Вражає і взагалі сама схема і технологія побудови цього насипу. Нас вражає те, що люди 5 тисяч років тому змогли, використовуючи винятково ґрунт, який знаходився навколо кургану, створити різні за пластичністю та дисперсністю будівельні матеріали. Всі знахідки археологи ретельно упаковують та відправляють у столицю. А далі вони поїдуть на дослідження до німецьких фахівців. Експерти ж відзначають, далі буде ще більше цікавого. Тож продовжують розкопувати курган. Руслана Козиряцька, Роман Вишинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий». У Слобожанському будують новий басейн. Він буде поруч із сучасним спорткомплексом, який з'явився тут 3 роки тому. Наразі будівельники зводять стіни триповерхової споруди, монтують покрівлю та прокладають комунікації. Все за сучасними європейськими технологіями. Всередині облаштують чаші для дітей і дорослих. У басейні плаватимуть як професійні спортсмени, так і мешканці району. На Дніпропетровщині будуються 2 басейни. Один із них – у Слобожанському. Басейн передбачає чашу для дорослих і ще один невеличкий басейн для дітлахів. 2 роки тому в Слобожанському вже побудували спортивний комплекс. І зараз поруч будується басейн. В одній громаді ми будемо мати повноцінний спортивно-оздоровчий центр. Ми з удовольствием будемо його використовувати, плавати, тому що для нас, для професіональних спортсменів, дуже важливий процес реабілітації і відновлення після тренувань силових. І тому басейн дуже способствує цьому, ми були б дуже раді, якщо б він був. На цю годину це все. Бажаю вам гарного вечора. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.